Доброго ранку. На каналі «Поділля Центр» випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. За ніч із 22 на 23 січня на автошляхах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка патрульна поліція області не фіксувала дорожньо-транспортних пригод. Не виявили патрульні і нетверезих за кермом, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк. У Хмельницькому за ніч поліцейських викликали 42 рази. Патрульні виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Дві машини з'їхали з дороги. За словами прес-секретаря, люди не травмувалися. Порушень правил дорожнього руху поліцейські за ніч зафіксували більше 30. Водії не виконували вимоги дорожніх знаків, перетинали перехрестя на червоне світло, розмовляли по телефону за кермом, не користувалися ременями безпеки та не вмикали показники повороту при зміні руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 9 дітей – 5 хлопчиків та 4 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кг 170 грамів, найменша – 2 кг 900 грамів. До 26 січня у Хмельницькому триватимуть профілактично-технічні роботи та встановлення газових лічильників, які проводять «Хмельницькгаз», повідомляє прес-секретар Леся Андрейко. У зв'язку з цим, за її словами, буде тимчасово відсутнє газопостачання у ряді будинків на таких вулицях обласного центру, як Довженка, Майорського, Кам'янецька, Подільська, Гарнізонна, Курчатова, Львівське шосе, Трудова, Трембовецької, Хотовицького, Зарічанська та на провулку Іподромний. Зводити вбиральню серед міста Хмельницького завершить до кінця цього тижня. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Василь Новачок. За його словами, змонтовану вбиральню доправляють з Івано-Франківська. Загалом на її будівництво з міського бюджету витратили 950 тисяч гривень. Скористатися сучасним туалетом можна після оплати через купюроприймач. Вона має бути розрахована, економічно обґрунтована і затверджена рішенням виконавчого комітету. Ми зараз його встановимо, дамо в експлуатацію, після того вона буде передана на баланс одному з комунальних підприємств, яке розрахує вартість. Василь Новачок каже, ціна послуг схожих вбиральнь становить 5 гривень. Яка буде ціна в Хмельницькому, поки невідомо. 25 січня в 14-й годині стартує другий етап чемпіонату України з міні-футболу серед дівчат. Про це повідомив директор Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. За його словами, змагання триватимуть 2 дні. Участь будуть дівчата 2004-2005 років народження з Хмельницького, Тернополя, Одеської області та Києва. Сьогодні на турнірі Євгена Кужельного у Хмельницькому боксуватимуть жінки у 5 вагових категоріях. У вазі 54 кілограми, повідомляє старший тренер збірної команди України серед жінок, молоді і юніорів Сергій Данилів, чемпіонці присвоять звання майстра спорту України. За словами старшого тренера боксерок України, його підопічні останніми роками у числі сильніших на міжнародній арені. У нас дуже хороші традиції жіночого боксу. Наприклад, в цьому минулому році збірна молодіжна команда України на чемпіонаті Європи відбірково на Олімпійські ігри посіла перше командне місце. Є успіхи так серед дівчат-школярів, є успіхи дівчат-юніорок. Здобули 4 золотих нагороди на Всесвітній гімназіаді. Є успіх у нас і дуже набирає багато популярності в Європі, в світі жіночий бокс. Ми мусимо не запізнюватись ніде. В збірній України є Марія Боруца, так само є Лісінська Анастасія. Це ті дівчата, які представляли на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу, відстоювали честь нашої України. Хмельницькій боксерці Марії Боруці на відкритті турніру хмельницький міський голова Олександр Семчишин вручив сертифікат на однокімнатну квартиру. За його словами, це помешкання в новобудові і для його придбання залучили позабюджетні гроші. Президент обласної федерації боксу Андрій Чумаков каже, таке рішення в міській раді прийняли, взявши до уваги спортивні досягнення Марії Боруці в 2018 році. Марія Боруца в минулому році срібна призерка чемпіонату Європи серед жінок еліти. І також вона визнана кращою спортсменкою червня в Україні серед всіх видів спорту. Міський голова Олександр Семчишин вручив їй сьогодні сертифікат на однокімнатну квартиру, тим самим заохочуючи її на подальші яскраві виступи.
Наш випуск завершено, а ефір каналу «Поділля Центр» продовжить твій ранок.